вышло. Как принял? Принял. Артем. Артем. А. Назад, блядь. Я так перечувствовала сердце мое. Я догнала. Макс, давай я тебя позже наберу. Это не кровь. Заснять надо. Это не кровь, это сплатки, что-то вода может быть. Испугалась я. Я була в намиті, я їх майже не бачила. Вони мене тащили в намиті, потім я опинилась поверх намиту і тащили, як в санках мене. Ну, я кричати стала, бо думала, що будуть бити. Ну, вони так швидко зникли, а міліції військових навколо не було. Це схоже на спектакль, тому що вони стояли, наші охоронці, міліція майже завжди стояли навколо поряд. А тут їх не було взагалі. Да, машины грузили, случилось.